Так. О. Нормально. Так. Запускаем. Значит, показываем экран. Так. И теперь что у нас тут? Так, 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 так. Раз, секундочку. Чтобы тут ничего зайвого не запустив. Так, є. І тепер що у нас там? Значить, у нас четвер. У нас сьогодні перша лаба. Правильно? У нас тільки перший раз ми. Значить, тема у нас IoT на базі Arduino. Ага, зрозумів. Тобто у нас Arduino у нас з вами ще не було. Да? Ми з вами у попереднього курсу у нас не було. От. І Arduino ми з вами не вивчали. Правильно? Значить, тоді у нас буде цей семестр у лабораторних роботах перший модуль – це програмування просто Arduino, другий модуль – це Arduino у вигляді інтернет-речей. От таким от чином у нас буде два таких підрозділи. Дуже гарно, значить, у нас сьогодні перша лабораторна робота, от, і ми з вами зараз її виконаємо, цю першу лабораторну роботу. Так, секундочку, зараз. Вот. Итак, значит, сейчас мы работаем с микроконтроллерами, которые зовутся Arduino. Это наиболее популярнейшая та наиболее легкая для початківців, значит, платформа микроконтроллеров. Вот. И для того, чтобы на ней работать, у них есть своё середовище, яке так известно с таким же такой же названием Arduino. Виглядає наш мікроконтролер. Зараз, секундочку. Він виглядає. Ой, не так. Як він виглядає? Він виглядає таким чином. Зараз я запишу Google. Якщо ви у Google наберете наш контролер, з яким ми будемо працювати, там їх є кілька семейств, ну дуже, дуже набагато, там більше 6 штук. Ми будемо працювати увесь час тільки з одним. Це Arduino Nano. Значить, малюнки. І зараз ми тут таку саму гарну. О. Отак, наприклад, тут така ось штука, да, нормально. Вона великою так, от, новій вкладці. Во. І звеличую. Так, скажіть, будь ласка, вам видно мою малюнок, слышно, чутно мене, все нормально? Да, порядок. Да, значит, наш контроллер, який буде виконувати, значить, ну, скажем так, роль інтернет-речі, но з яким будемо працювати зараз перший, значить, модуль, виглядає таким чином. Значить, така маленька платка, вот, на розмір десь спичечний коробок, якщо ви знаєте, що це таке, може ви це не застали, коробок зі спичками. І стикалося з таким? Звичайні спички або ні? Було діло. Було, ага. Конечно. Ну, вибачайте, а то я, знаєте, я вже давно живу, я там щось як ляпну, там, касетний магнітофон, там, знаєте, іноді буває, там, програвач цих вінілових пластинок, ну, так, що це таке, знаєте, от. Тому я вже так осторожно, да, про це розмовляю. От. В общем, розмір десь близько там 5-6 сантиметрів у длину усього-навсього, 2 сантиметри у ширину, і все. От така вона штука маленька. Значить, тут є такий великий роз'єм, так би мовити, великий Arduino Mini. До нього під'єднується кабель, який підключається до звичайного комп'ютеру. Значить, прямо на платі встановлений головний елемент. Це у нас так званий мікроконтролер. Тобто, скажімо так, така мікросхема. Бачите, вона має по 8 ножек виводів або пінів з кожної сторони. Тобто 32 ножки він має ці ножки. Потім на цій платі що встановлено? Тактовий генератор, це отака от маленька блискуча залізна штука, це, скажімо так, серце цього контролера, воно дає йому коливання, завдяки котрому він працює 16 мільйонів раз за секунду. Тобто це його частота. От. Значить, цього контролера частота усього-навсього 16 МГц. Ну, для порівняння ми можемо сказати, що наш процесор, який знаходиться в звичайному комп'ютері, він має скільки там, не мегагерц, а гігагерц, от, там 2-3 гігагерц, тобто майже у 1000 разів швидше, ніж цей контролер. Но для наших задач цієї швидкості хватає от так от, за глаза, розумієте?
Вот, потім у нас є така от кнопочка маленька, це у нас скидання, тобто просто зброс, от який програму запускає спочатку, якщо вона там повисла, буває так таке, треба на неї натиснути. Потім тут є 4 лампочки, от. Кожна лампочка, наприклад, от RX, це у нас receive, тобто прийом, вона показує, що ми щось приймаємо, якісь дані з комп'ютера, і з комп'ютера ці дані поступають куди? О, це наш кристал, це наш мікроконтролер. Потім є TX, бачите, TX це transmit, тобто передача даних з нашого кристалу назад у комп'ютер. Ну що це може бути? Це може бути, коли ви, цей контролер прийняв якийсь байт даних, йому треба дати підтвердження. От, так звана транзакція. От, ну, може ви там вивчали, може будете вивчати там у бекенді, там є так, передача даних, наприклад, там, з банкомата або там з комп'ютера клієнта. От. За якийсь запрос. І ось там сервер повинен бути що? Повинен підтвердити, що це було. От, так звана транзакція. От RxTX – це прийом, передача за транзакційним алгоритмом. Потім у нас є така, такий світлодіод, який тут не бачено. Power, то що Power – це у нас потужність. Тобто це означає, що до нашої оцієї схеми під'єднано USB, подано 5 вольт по цим от контактам, от, просто подано живлення. От, і ця схема у нас вже запитана, розумієте? Тобто вона може працювати. І останній маленький світлодіод, це L написано, LAMP або LED. LED це світлодіод. От. І оцей світлодіод ми вже нашою програмою зможемо цим світлодіодом, скажімо так, мігати. От ми сьогодні будемо мігати. Суть нашої лабораторної роботи полягає в тому, щоб він замігав, розумієте? Ось це LED, так званий Hello World у світі мікроконтролерів. От, перша програма Hello World у світі, звичайне програмування, наприклад, на мові C або Java, ви пишете на екрані Hello World. О, програма запрацювала, ура, ми щось робимо. От тут те ж саме, тільки замість слів Hello World ми просто мигаємо лампочку. Чому? Тому що у цього контролера нема свого екрану, нема своєї клавіатури, нема своєї мишки, розумієте, нічого немає. Значить, ми програмуємо цей мікроконтролер не прямо в ньому, розумієте, от звичайний комп'ютер, ви і працюєте в ньому, і програмуєте в ньому, і екран, на екрані ви бачите усе, усе. Ні, тут не так. Ви програмуєте на комп'ютері, потім ви файл так званої прошивки, або файл execute, виконання, який у нас у звичайному, значить, зараз почекати тихонечко, да, все нормально. Він зветься файл з розширенням exe. От, ви запускаєте прямо на цьому ж комп'ютері, тут не так. Ви пишете програму, потім ви получаєте файл з поширенням не exe, а hex, від слова hexadecimal. Значить, цей файл, бінарний код, тобто прошивка, вона завантажується через кабель, який під'єднується до комп'ютера, прямо сюди, як кристал. І ця програма запускається не на комп'ютері, а вона запускається всередині цього, значить, кристалу, тобто, віддільно. Якось вона там запустилася, і цей чорний ящик ми, у випадку цього контролера, ми не знаємо, як вона взагалі працює. От. Якщо у звичайній програмі нормальний ви що, ви можете зробити точки, крапки останова, пошагово виконати цю програму, то тут такої функції дебагінга немає взагалі. От у цього системи Arduino, завдяки її простоті, поширеності і так далі, немає такої важливої системи, тому що вона складна, вона потребує у звичайних контролерах так званого програматора, який коштує гроші, а тут це повинно коштувати копійки, тому програматора з дебагером тут немає, розумієте? Отут є такий досить великий недолік. Ну, потім я розповім, там, до чого це проводить. От, проводиться до не такої гарної і надійності професійного налаштування програми, але в більшості випадків для аматорської діяльності це нормально, це все хватає, все окей. І наприкінець у нас є отакий от роз'єм, бачите, 6 контактів. От. Це аналог того ж самого, що USB. Значить, це через USB ми під'єднуємось до нашого контролера і програмуємо його за допомогою так званого, ну, можна так сказати, що це фреймворк. За допомогою фреймворка Arduino, який так зроблений, щоб зробити це програмування легким для домохазяїк або там дошкольних, розумієте? А можна під'єднатися до цього контролера за допомогою USB, за допомогою цього шестиштрикового, значить, роз'єму. І от до нього ми вже під'єднуємося через програматор. І під'єднуємось ми вже до нього і працюємо в зовсім інше середовище зробки, яке зветься Atmel Studio, розумієте? От. І тоді нам у нас є і, значить, дебагер нормальний, ми можемо робити крапки, останови, можемо робити пошагово, все нормально програму, но
Програмувати у такій системі набагато складніше, от, тому ця система не набула такого поширення, як система Arduino. От, і там, ну, потім я вам покажу, розкажу, для початків це дуже складно. Тому ми починаємо з Arduino, нічого цього немає. От, і, значить, вивчення дуже легке. Значить, і що тут по краям у нас розташовані такі от контакти, бачите, там, по-моєму, 20 контактів справа і зліва. От, вони підписані, значить, від D0, D0, D1, потім у нас D2, D3, D4 до D13. Це у нас так звані виводи цифрові, котрі можуть у змозі передавати цифрові значення, тобто 0 або 1, передавати і приймати. Тобто кожен вивод можна програмно налаштувати як на передачу або на прийом. Що це означає на передачу або на прийом? Це означає, що ми можемо з всередині нашого контролера подати команди через всю ножку. Бачите, ця ножка йде по проводу, потім цей провод йде, наприклад, до D5. Ну, умовно кажучи, я не знаю точно, тут ця ножка або ні. От. І з нею з цієї ножки під'єднана лампочка, і ця лампочка у нас що? Може засвітитися, розумієте? От. Тобто ми з контролера зсередини подаємо сигнал наружу, на навколишнє середовище, на цю лампочку. Значить, тоді ця ножка, вона повинна бути налаштована на вихід. Якщо навпаки, ми приймаємо з цієї ножки у середину цього контролера щось, ну, наприклад, ми з кнопки подаємо сигнал, з зовнішньої кнопки, не з цієї кнопки, це скидання, а ми можемо піддати ще одну кнопку тут, і подаємо з неї 0 або 1. Це 0, 1 йде всередині контролера. То це тоді така ніжка, вона повинна бути налаштована на вхід. Тобто оце зараз ми прямо будемо з вами бачити, як це відбувається, налаштування на вхід або вихід. Отакі от 13 ножик на вхід або вихід можна зробити. Крім того, є ще 7 ножик від А0 до А7, які здатні теж приймати цифру 0 та 1 і приймати, і передавати, но вони здатні ще приймати аналогові сигнали. От, аналогові сигнали – це плавні такі повільні сигнали, це буде плавно змінюючий сигнал від 0 до 5 вольт. Тобто наш цей контролер, він 5-вольтовий. У нього 0 вольт – це 0, 5 вольт – це 1. Так, скажіть, будь ласка, поки що більш-менш це все зрозуміло? Оцей початок. Або дуже складно все. Нормально? Так, я другий. Да, да, все хорошо. Ага, я думаю, нормально. Що ви ще не проснулися. Так, значить, оце наш контролер. Значить, для того, щоб з ним працювати, у нас є така, значить, середовище зробки, яке зветься Arduino. Зараз я вам її запущу. Значить, ми з вами будемо працювати з цієї середовище розробки. Значить, у мене ця програма, яка налаштована для праці з Windows 7, вона має там версію 1.8.19. От, де вам її завантажити, зараз я вам покажу. Значить, ви заходите у інтернет і пишете Arduino скачать. Так, пишемо так. Скачать. О. Значить, це середовище зробки безкоштовне. Все. І де можна скачати? Значить, сайт, рідний сайт, фірмовий, самий головний сайт контори Arduino. Він має назву arduino.cc. Значить, Arduino IDE це на Т. А от. Arduino, бачите, Arduino CC. Оце от воно. Заходите туди. От, і тут у нас ще є Arduino 232, це для Windows 10. Він не працює під сьомкою. У мене сьомка. Чому у мене сьомка? Тому що в мене багато там усіляких залізяк. От, і ці залізяки мають драйвери, іноді дуже старі. От, і вони під десяткою можуть не працювати. Тому у мене сьомка. Значить, якщо у вас сімерка система, то ви оцю пропускаєте. Вона не працює під сьомкою, тільки з десяткою. Опускаєтесь нижче, і там є отака, бачите, Arduino IDE 1.8.19, і тут Windows 7. От. Вона працює і під десятку, як бажаєте. Ну, вони по інтерфейсу трохи розлічаються, тому якщо ви завантажите оцю 232, вона трохи по-іншому виглядає, а я на лекції вам розповідаю таку. Ну, якщо ви там, ну, можна розібратися, розумієте, нормально, де у старої версії і у всього нової версії, де що знаходиться. От. Це не проблема. От. Ну, можете і завантажити в себе цю 1.8.19, щоб повністю співпадало. Значить, завантажили оцю, значить, середовище зробки. Там нічого страшного немає, просто далі. Значить, ми согласні, все, вона встановлюється. От виглядає вона таким чином. Значить, як ви бачите, значить, максимально
максимально проста система, усього-навсього 5 кнопок отут зверху. Уже менше не зробиш. Це компіляція, потім компіляція з завантаженням всередину нашого контролера. Тобто що це означає? Це означає, що ми повинні завантажити через оцей шнур до програмку, до нашого, значить, контролера. Оцю функцію виконує ось ця кнопочка зі стрілочкою. Потім праця з нашими програмами. Значить, новий проєкт з жорсткого диска, значить, відкрити проєкт і записати на жорсткий диск ваш проєкт. Значить, коли ви пишете код, отут цей код, то він завантажується, значить, на жорсткий диск у вигляді одного єдиного файла. Файл іде з поширенням, яке Arduino. Ну, що Arduino ми відкинемо, а стається INA. І ось файл для Arduino, значить, скажімо так, файл проєкту, отак, от таким чином він називається. Поширення INO. У цьому поширенні є ваш, значить, ісходний код. Всередині цього файлу є і хексовий файл, який завантажується всередині сюди нашого хексу. І там іноді можуть бути деякі, не всі, деякі бібліотеки там теж можуть бути. Тобто це такий збарняк. Вот. Значить, якщо ви знаєте, як нормальна, значить, програма робить свій проєкт, там є кілька папок, там папка зі сходниками, source, там всіми сішними файлами, папка з хедерами, тобто заголовочними файлами, папка там, яка лінкер цього проєкту. В общем, там складне дуже. Тут ні. Тут для максимального спрощення оце все, скажімо так, запаковано, значить, зроблено от такий от в один файл, всього-навсього. Так от працює ця програма. От. І тут є, значить, більш поширені там глибокі штуки, ось в цьому от система меню. Там трохи є там побільше. Ну, а опять же, у такому вигляді, щоб там мінімум-мінімором, то менше неможливо. Значить, як треба налаштовувати працю з цією програмою? Вона налаштовується таким чином. Ви заходите в інструменти, вибираєте плату, з якими працюємо. Ми працюємо плату отаку Arduino Overboards і вибираєте Arduino Nano. От. Вибрали Arduino Nano, тоді ось, значить, ця середовище розуміє, з якої плати вона буде працювати, значить, вона буде компілювати, значить, тільки для нього, тому що ці плати вони різні, вони розділяються, щоб не було помилки. Значить, ви вибрали Arduino Nano, потім ви вибираєте, значить, процесор Arduino, оце old bootloader, то це старий загрузчик, значить, є старий загрузчик, який завантажує, значить, вашу програму, яку ви написали всередині контролера, і все, значить, порт можна не вибирати. Чому? Тому що ми з вами будемо працювати без цього заліза. Тобто ми цей контролер не будемо мацати в руках, тримати в руках, ми замість нього будемо працювати з симуляцією. От. Значить, хто бажає, я можу зробити дистанційний стенд, і ви можете тоді працювати дистанційно на ноутбуці, який працює цілодобово, у нормальному залізному такому контролеру, і по камері бачите, як він працює. Да, є у мене цей такий стенд, можна заходити. Хто, для кого достатньо працювати без стенда, а з симуляцією, будь ласка, ви завантажуєте симуляцію, зараз все розкажу, як це все робиться. Тому з'єднання з такою залізякою нам не треба. Значить, ви встановили в програму ваш, значить, контролер. От. Потім що вам треба зробити? Вам треба оцей код скомпілювати і отримати, значить, оцей файл hex, розумієте? І за допомогою цього файла hex ми його подаємо у програму симуляції. І там він працює, як нам треба. Значить, якщо ми натиснемо на цю кнопочку, яка цю компіляцію і робить, вона нам скомпілює файл INO, розумієте? Файл INO – це такий файл проєкту, який ми не можемо вставити в програму симуляції. Щоб нам іменно видрати файл hex цієї програми, ми повинні зайти куди Sketch і експорт бінарного файла. Ну от і у нас от є така програма, давайте побачимо, як це робиться. Натискаємо експорт бінарного файла. Ага, потрібно зберігти зміни. Давайте спочатку ми збережемо цей проєкт. Сохраніть як? Так, дистанційно, ну давайте там Blink, там покажемо Blink 6. Так, Blink 6, зберігти. І потім ми, значить, що? Sketch і експортуємо цей файл. Ось тут знизу у нас там з'являється такий, ось, значить, там отчет, що там, як у нас там те саме. І у нас у цій папочці з'являються там файли з поширенням hex. Значить, заходимо у цю папочку. Так, і тут у нас є Polytech. Ось такий от, значить, що у нас це? 220 IoT, Arduino, і дистанційний, і Blink 6. От, бачите, значить, у нас є файл з поширенням INO,
цей файл нашого исходного коду з усіма там необхідними доповненнями. І є у нас роздільно. Хекс такий, хекс такий. Причому їх два. Чому їх два? Тому що один з бутлоудером, інший без нього. Для чого це потрібно? Тому що ця плата, вона не має свого програматора. От. І тому тут є так званий бутлоудер, тобто маленька програма, яка записана на початку цей контролер, вона приймає дані відсюди і сама себе програмує. Тому це такий лоудер, це такий загрузчик, завантажувальник і бут, який стартує при старті цієї програми. Значить, для симуляції це не має значення, тому ви можете брати і такий файл, і такий хекс, і такий, все буде працювати. Значить, зрозуміло, як у нас ця програма компілюється. Тепер давайте ми з вами посмотримо, а з яких, значить, великих там частин, значить, робиться ця програма. Для цього ми давайте візьмемо там файл, новий проєкт. Цей ми закроємо, відкриємо, значить, новий весь екран. Що ми бачимо? Що програма для програмування цього контролера на MVC виглядає у виді двох блоків. Значить, перший блок – це у нас початкове, значить, налаштування, і він виконується, цей блок, тільки один раз. Run once, бачите? Тобто, коли ми під'єднуємо напругу живлення, значить, програма йде зверху донизу, вона проходить один раз цей сетап, налаштовує щось там таке, налаштовує, ми теж з вами будемо налаштовувати. Одну ножку, яка, до якої під'єднана, значить, наш світлодіод, який буде мигати, ми налаштовуємо на вихід. От. І потім ми попадаємо у другий розділ нашої програми, він зветься loop. Loop у перекладі означає, значить, сетап – це налаштування, виконується один раз, а loop – це у нас що? Це у нас петля. Значить, на англійській мові він виконується безкінечно, як безкінечний цикл. Тобто він починається з скобочки ось цієї, йде там кілька строчок, доходить до кінечної скобочки, і завдяки тому, що це не сетап, а завдяки тому, що це луп, він хоп, перескокує з 9 строчки на 6. Знову проходить до 9, знову на 6, і так от безкінечне, поки подане живлення, він отак от безкінечно там зациклений, розумієте? Але сетап не так, він доходить до цієї скобочки, проходить один раз, доходить до цієї скобочки, і не перескакує назад, він йде далі, зрозуміло, да? От, і так. От таким чином з таких двох програмок воно зроблено. Ну, я вам скажу, коли ви програмували на MVC, от, там попередніх, значить, роках, там, не знаю, першому курсі, от, то там не було такого. Там у вас стояла основна програма main, потім у вас якась була стояла програма while, може бути, і от вона проходила цей main, потім заходила у цей while, у цьому while вона могла безкінечно працювати так же, як цей контролер. Ну, сетапу такого відокремленого не було. Там була така, скажімо так, обертка main, воно обгортало цей вал. От. От така у нас штука з програмуванням. І так, нам потрібно зробити таку програму, яка що? Яка цю лампочку L, вона буде вмикати і вимикати. Значить, як у тому анекдоті, нічого писати не потрібно, все вже написано до нас, знаєте? Тому ми заходимо у файл, і там є прямо такий великий, значить, підрозділ, який зветься приклади, приміри. І бачите, тут є приклади, значить, для того, щоб починати програмувати цей контролер, для чого завгодно. Є приклади із лампочкою, блін, і не тільки. Є приклади із зчитуванням аналогового сигналу. Є приклад праці з кнопкою. Є приклад праці з GSM. Праці з роботами, праці з SD-карткою, з сервомотором, з чим завгодно. В общем, дуже-дуже багато вже написаних, навіть з Ethernet, вже написаних програм. Можна нічого не писати, просто берете, там щось, іноді можна там щось змінити, і у вас вже все працює. Уявляєте, яка гарна річ. От. Значить, нам що? Нам треба мигати лампочку. Значить, Basic і Blink. Запускаємо це діло, і у нас відкривається отака от програма, яка мигатіє нашим світлодіодом. Шановні студенти, вибачайте, буквально там 10 хвилин почекайте, значить, в мене так склалося у розпису, що в мене там наклалося на школу, я ще там в школі працюю, от, там 8.30 початок занять, от, я тоді останавливаю запис на паузу, ви почекайте, будь ласка, от, я знімаю. Так, пішло далі. От, значить, і так, значить, ми у нашої програми Arduino, значить, що там у нас, на чим я закінчив, значить, у нас сетап і луп, правильно, от. І тепер ми з вами що робимо? Я вам повинен розповісти, значить, які команди і як працює ця програма, яка мигає нашим світлодіодом. У сетапі є така спеціальна команда, з якою ви не вивчали, звичайно, MVC, вона касається прямо нашого заліза, розумієте? Така команда зветься pin mode. Зараз, секундочку. Значить, у нас тут наша
щоб я чув там одним вухом, що там відбувається. От. Значить, отакі пінмо. Значить, ми можемо що? Ми можемо взагалі побачити, які команди є у нас для нашого Arduino. Для цього ви повинні написати, що Arduino отака, команди Arduino. Ви можете зайти у ці команди Arduino і побачити. А ви екран не показуєте, а, ой, вибачайте, вибачте, будь ласка. Дуже дякую. Так, зараз я там тихіше зроблю. Секундочку. Так, я включив екран. Значить, наше середовище розробки. Вот, і в цьому середовищі розробки є в налаштуванні така команда. Зветься вона PinMode. Значить, вона робить режим цього піна. Що це означає? Це означає, що ось у нас наш контролер. Кожна така от ножка, вивід такий, дрот, провод. Вот, він може працювати на вхід або вихід. У нашому дрот, який під'єднаний до цього ножки, він під'єднаний до 13-ї ножки. Розумієте? Треба її налаштувати на вихід один раз, і вона після цього буде працювати з цим світлодіодом. Ми будемо мігати. Тому ми пишемо такий код, PinMode, режим цієї ножки, вказуємо, яка ножка, в даному випадку 13, но навіть це складно для домохазяйки, для початківців. Що таке 13, не зрозуміло. Тому пишеться LED built-in. LED – це у нас світлодіод. Built-in – це вбудований у нашу плату світлодіод. Так і є. Значить, цей світлодіод просто напає на нашу плату, і він один. Причому, залежно від кожної плати, програма знає, якщо у нас це Arduino Nano, то це 13-та ножка, якщо Arduino Mega, це може інша ножка, тобто дуже класно це зроблено, значить, програмист про це не думає, розумієте, про залізо. Він просто пише LED built-in, і в залежності від того, яка плата, вмикається правильна ножка. І потім, значить, що потім робиться, потім, значить, у цієї програми дається така команда output, працюємо на вихід. От. Щоб побачити усі всі команди, ми можемо у Google набрати, значить, от давайте я вам покажу, як це шукати, пишете команди Arduino і беремо нашу UA, натискаємо на неї і бачимо, що тут всі такі ж команди, як у звичайної мови C, значить, керуючі оператори тут є, синтаксис, типи даних є, но крім того, є специфічні команди, які працюють що? Прямо з залізом. Таких команд у вас не було. Їх небагато. Бачите? Цифровий вот вивод. Pin mode, тільки що я вам розказав. Digital write, digital read. Що це означає? Digital write. Це ми записуємо у ножку якийсь сигнал 0 або 1 наружу. От. З нашого контролера, з нього, ми посилаємо 0 і 1 на ножку. Якщо до ножки щось підключено, в даному випадку до 13 ножки прямо вбудований світлодіод, то вона загорається або тухне, розумієте. От. І навпаки, якщо у нас ми бажаємо під'єднати якийсь датчик, температури, вологості, освітлення і так далі, якусь кнопку зовнішню, і з неї отримати сигнал, прочитати його, read, від слова read, то ми таку команду використовуємо. Крім того, значить, ми можемо з залізом ще робити на аналоговому сигналі, які плавно змінюються. Там не тільки 0,1, а там є інші рівні. Там. От. Тому ми можемо працювати з аналоговими сигналами на вход аналог RID та на вихід аналог RID. Ну і майже все. Все інше, це звичайна мова C. Тобто, скажімо так, перейти з звичайного C на C для Arduino нічого немає складного. От. Все знайомо. Крім того, що усі ці програми вони вже тут вбудовані, тому нічого писати не треба. І так, в лупі що ми повинні зробити? Ми повинні записати у нашу ножку от оцей LED built-in high. High – це високий рівень, це 5 вольт, лампочка наша загоріться. Так воно і написано. Turn the LED on. Тобто вмикнути наш LED на... щоб він світився. І він світиться. Потім там слідуюча строчка, те ж саме, але ми робимо low. Тобто ми подаємо замість high одинички, ми подаємо low 0, розумієте? І наша лампочка вимикається. От. Так от, і все. В принципі, все. І він буде працювати. Але справа в тому, що контролер дуже швидкий на такому рівні програмування, і він буде мигати близько 1 мільйона разів за секунду. Ми нашим оком і нашим мозком це побачити не можемо.
ми можемо бачити максимум там 50 разів в секунду. Тобто це і швидше це у нас зливається в єдине таке, значить, освітлення, розумієте? Він просто, так би мовити, світиться. Значить, цей світлодіод. Тому навмисно зроблено, значить, таке підтерможення, яке виглядає у такої функції, яка зветься delay. Delay – це затримка. У скобочках, у аргументах ви пишете, скільки треба затримати наш контролер у мілісекундах. Значить, одна мілісекунда – це одна тисячна. Тисяча одних тисячних – це просто одна секунда. Тобто, якщо вам треба зробити затримку на одну секунду, пишете тисяча. Якщо треба зробити затримку на пів секунди, пишете 500. І так далі. Зрозуміло? 10 секунд – 10 тисяч. Значить, він включається, наш світлодіод. Потім робиться затримка. У цей час світлодіод продовжує світитися. Наше око спокійно його помічає, все нормально. Потім світлодіод вимикаємо. І знову для того, щоб наш мозк спів побачити, робимо затримку на 1000. Все, і так по кругу. Ти вимикаємо, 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 вимикаємо. Зрозуміло, да? Значить, от є готова вже, значить, програма, нічого треба, не треба робити, просто беремо і цю програму, значить, робимо з неї hex-файл. Ага, зберігти зміни, давайте ми, значить, файл, зберігти як. Значить, покладаємо наш Blink 6, зберігти, і потім ми скетч і експорт бінарного файлу. Вот. Зараз він у нас перетвориться, значить, на наш hex-файл. Давайте побачимо, який об'єм цієї програми. Вона сама проста, сама маленька. Значить, вона має усього-навсього 9 байт, 9 байт, які підводяться у нас в оперативну пам'ять, для яких змінних. Ці зміни, вони сховані тут, всередині цих функцій, воно вони є. І сама програма, цей код, він, його довжина усього-навсього 924 байт, тобто менше 1 кілобайта. Це 3% від нашого, значить, всієї пам'яті. І постійна пам'ять майже там 30-32 кілобайта. Ми, оця програма, займає 3%. І оперативна пам'ять 2 кілобайта, менше 1%, 9 байт усього на все. Тобто ця програма майже не займає нічого, розумієте? Пам'ять його майже пуста. От. Ну, у нашому випадку, я вам скажу, тільки один раз був такий випадок, що, значить, не вистачало цієї пам'яті. Ми там працювали з великим дисплеєм, там було багато бібліотек, тому вони все, там було 101%, не поміщувалося все в ньому. Ну, а так, значить, все вміщується. Незважаючи на те, що тут усього на все 32 кілобайта жорсткого диску, так би мовити, постійної пам'яті, і 2 кілобайта оперативної пам'яті, значить, все у нас нормально поміщається, все працює. Так, скажіть, будь ласка, ось ця от тема, середовище розробки цього контролера, є якісь питання? Більш-менш зрозуміло вам? Нормально? Так, зрозуміло. Так, так. От ми з вами написали програму, скомпілювали її, от. І що нам? Ми беремо цей hex-файл і подаємо його у іншу програму. Слідуюча програма, друга програма, вона зветься не так. Вона зветься у нас Proteus. Це спеціальна програма, значить, силочки на ці програми є там, значить, у нашій групі. Там є матеріали курсу, там є ці лабораторні, перша прямо лабораторні роботи, там це все, силочка на цей Proteus там є. От, значить, виглядає програма таким чином. Значить, тут ми з вами відкриваємо новий проєкт, робимо New Project, от. І треба що зробити дуже важливо. Значить, ви з Маріною Васильівною Ядровою, значить, ви працювали у теж програми симулятора, як мені сказали, Simulink або Schematics, як якось воно так називалося. Скажіть, будь ласка, було у вас таке, або ні, іменно у вашого курсу, або я тут щось плутаю. Так, був Schematics. Був схематик. От це таке ж саме аналог того схематика, тільки він працює не з операційними підтужнічими там резисторами, транзисторами та таке інше. Але у нього є підрозділ, який працює, значить, з контролерами. От. І от щоб вони попали у цей великий підрозділ, де он, всі транзистори і прочі, з якими ми не працюємо, вам це не треба. От на початку вам треба ось New Project перемикнути на From Development Board. О! І тоді ви попадаєте іменно у підрозділ, який з чим з'єднаний. Він з'єднаний, значить, з нашим контролером. Контролер наш зветься Arduino 328. Вибирайте цей контролер. Значить, можна навіть побачити ось це. Ось він як виглядає. Бачите, тут написано Mega 328. От. Якщо ви тут, от. Бачите, Mega 328. От. Заходимо, вибираємо його. Потім ми, беремо проєкт, проєкт там набираємо, там Blink якийсь там зараз ми теж напишемо. Blink. Фініш. От. І у нас з'являється отака, от, значить, такий малюнок.
То есть це і є симуляція. Тобто замість отого, отакого настоящого, значить, реального нашого контролера, у нас є його симуляція. Значить, трошки звеличуємо цей наш контролер. Значить, тут така, я вам скажу, не дуже удобна інтерфейс. Тут нема знизу нашої полоски і збоку нашої полоски. Тут працює інакше. Значить, він працює з колесиком. Ви на колесика, якщо ви крутитесь туди-сюди, менше, бачите, або більше. А щоб його туди-сюди двинути вище та нижче, отут є така штука, яка може оце робити. Якщо ви бажаєте більш точніше це зробити, то ви можете на колесика натиснути, не крутити його, а натиснути. Натиснули на колесика і не відпускаєте. І потім отак от його акуратненько ставите. Потім ви колесика відпускаєте, але це ще не все. Якщо ви отак от, воно буде тримати. Ви знову другий раз натискуєте, і тоді він становиться. Зрозуміло, да? Значить, замість наших цих D2, D3, D4 і далі до D13 і А0 то до А7, що у нас тут є? У нас є IO0 до IO13. Ну, IO це input-output. А замість А0 то А7 у нас є аналог discrete, тобто аналоги цифрові входи, цифрові та аналоги. От у такому вигляді. Крім того, даже у нас тут намальований такий світлодіод. Це аналог у нас оцього маленького світлодіода, який мигає. Тобто у нас тут є саме-саме необхідне. Значить, поки цей контролер, він пустий, якщо ми запустимо симуляцію, натиснувши на цю кнопочку, у нас нічого не відбудеться. Ми просто побачимо, що тут у нас будуть синенькі квадратики, червоні квадратики та сиренькі квадратики. Ці квадратики показують, яка напруга у нас на яких контактах. Якщо червоні, то це рівень логічної одиниці 5 вольт. Якщо синенькі, то це загальний мінус 0 вольт. Якщо сиренький, то це невизначний рівень. Тобто він там між ноліком та одиничкою. Так буває, коли у нас, значить, ножка працює на вхід. Там ми не знаємо, який рівень. І тому ця програма обозначає його таким сиренькою штукою. Так, вибачайте, там в мене... Зараз, секундочку, я там завершу і до вас підійду. Так, де тут у мене? Продовжуємо. От, тепер можна вже спокійно все зробити. От, значить, от такі от у нас, значить, ми бачимо, прошивки у нас немає. Значить, наш кристал, наш контролер, він мертвий, розумієте? От. Тому чому? В ньому душі немає, розумієте? Тобто це залізо, це тіло, да? Це тіло, воно без душі, воно не рухається. Чому? В ньому немає ніякої програми. Як сюди оце тіло нам завантажити програму? А ось таким чином. Значить, ми ставимо на оцю наш, значить, контролер мишку, праву кнопку натискаємо і вибираємо такі Edit Properties, бачите? Натискаємо Edit Properties, тут не хвилюйтесь, що тут дуже багато всіх вкладок, все оставляємо як є. Тільки беремо, бачите, Program File. Натискаємо на цю папочку і заходимо в наш там комп'ютер, де у мене цей жах. Так, потім у нас ще Політех, потім у нас Весна, потім у нас Arduino IoT. Да? Да. І дистанційне, і у нас там Blink-6. Вибираємо або такий хекс, який завгодно, і жмемо ОК. Вот. І після цього у нас завантажена програма всередину нашого контролера. Запускаємо цю програмку, і ми бачимо, що наш контролер, він живий, вже наша програма всередині нього виконується. Ну як ми можемо бачити, що вона виконується? Ми бачимо косвіно, розумієте? Так, що це таке, вибачайте? Ага, не знаю, що це, булькнуло. Ми бачимо косвіно по тому, що мигає світлодіод. У нас немає дебагінгу, ми не можемо цю програмку отак от пройти по шагам. Оця строчка виконується, потім ця. Це у нас, скажімо так, це у нас чорний ящик, розумієте? Програма виконується тут всередині. У нас не підключений прямо до нашого контролера ніякий екран, ніякої клавіатури, нічого. І тільки по цьому світлодіоду, який тут, ми можемо бачити, що ця програма таки вона працює. Зрозуміло, так? Да? Так, іде запис. Так, да, все нормально. Так, зрозуміло. Угу. От. І все. Значить, от і вся лабораторна робота у нас виконана. Значить, що я від вас треба мені здавати? Не треба писати оці, значить, отчети. Чому? Тому що ці отчети копіюють друг у друга при дистанційному. Це неможливо абсолютно проконтролювати. Це раз. Потім
Для мене це теж не страшно, можна ці відчути робити, але справа у тому, що коли студент робить цей відчут, все мимо його голови, розумієте? От. Тому я наблизив здачу максимально до очного. Коли ми очному з вами займаємося, я підходжу до вашого столу, і там ви мені розповідаєте, як воно працює і так далі. Те ж саме ми можемо зробити і тут. Ви берете програму, ну, типу Bandicam або якусь програму, яка пише екран, розумієте? От, підключаєте ваш мікрофон і вмикаєте цей Proteus і кажіть там, Сергій Борисович, от, господі, значить, ця програма, вона працює. Все, кнопка нажата, програма працює. Ви повинні сказати, що лампочка наш світодіод під'єднаний до ножки 13-ї. Бачите, тут така схема, резистор, значить, вивід ІО 13-ї. Це означає, що він під'єднане до оцього ІО 13-ї. Це означає, що це у нас під'єднана до оцього D13. Бачите, тут намальовано. От, це одне і те ж. От, да. Вся програма працює, потім ви переходите, пишете відео увесь час, переходите до нашої родинки і кажете, у 28-й строчці у сетапу ми, значить, режим цієї ножки, яка зветься тут LED Built-in, програмуємо на вихід, output. Потім програма переходить у безкінічний цикл, де у 33-й, значить, строчки ми пишемо у цю ножку за допомогою спеціальної програми Digital Write, ми пишемо сигнал High на ножку нашу 13-ту LED Built-in. У середовищі назва LED Built-in, вона пов'язана, значить, з 13-ю ножкою. Окей, наша лампочка зажигається, потім робиться у 34-й строчці пауза delay, тобто одну секунду контроль просто чекає, нічого не робить. За цей час, значить, лампочка продовжує світитися, потім ми переходимо, 35-та строчка. Ми записуємо сигнал нолік, тобто ми погасимо світлодіод, і щоб наш глаз і мозок це помітив, у нас буде теж затримка на одну секунду. 37-та строчка, ми доходимо до кінця, і завдяки тому, що ми знаходимося у програмі Loop, вона повертається знову до у цієї, значить, скобочки, тобто програма наша б'ється між цими двома скобочками. Якщо ми поширимо, буде все одне і те ж. Відео, виходить, як правило, 1-2 хвилини. Вам дуже просто це записати, розказати. Значить, у нас там є, така, значить, або буде, я не пам'ятаю, у мене дуже багато груп, 14 груп, уявляєте собі, я не пам'ятаю, ми у наших, я не пам'ятаю, у групі я зробив ще одну групу, яка зветься також, IoT, там AI-221-226, ну і ще перед ним слово work, розумієте, тобто робота. І ви, значить, усю групу Work IoT, ви туди скидуєте посилання там на оце відео. Це відео може бути завантажено на YouTube за посилання, воно може завантажено на ваш Google Диск, от, як завгодно, розумієте, цю силочку. Я її бачу і потім вам ставлю оцінку. Значить, у нас буде ціла бухгалтерія, кожна лабораторна робота, там якийсь бал, ви по цій бухгалтерії бачите, скільки ви здали, скільки вам осталося здати, на яку оцінку ви йдете. Вам, значить, вам ця оцінка підходить, не підходить. Якщо не підходить, ви бажаєте підняти, берете більш складне завдання. Якщо вам вистачає 60 балів, берете саме просте завдання. І нормально все у нас відбувається, все справедливо, все, як зараз кажуть, прозоро. От. Я на вашій стороні, я бажаю, щоб усім я поставив 90 і 100 балів. І я тоді спокійний. Чому? Тому що я навчив групу, що вона може програмувати контролер. От у мене така проста ціль. Все. Тому, якщо всі там це будуть робити, складні, досить складні завдання на 90 балів, нехай всім поставлять 90 балів без ніякого проблеми. Як у музикальній школі? Вміє учень грати на фортепіано? Нормально. Так і тут. Вміє студент, значить, програмувати контролери? Я бачу, що він це розуміє. Все, він получить свою оцінку нормально, я буду дуже задоволений. Зрозуміло, да? Ідея у чому состоїть. От. Все, от таке відео, силочка на нього, все, ніякої там бумажки не треба, там, за таким отчетом. Чому? Тому, даже якщо студент буде оце все, у когось він відео побачити, і це відео він побачить, но коли він проговорює оце все, що він бачить, там, поставив на паузу моє відео, і цю програму, значить, він робить цю, значить, цю лабораторну роботу. Все одно щось в голові остається. Розумієте? Ну і, а вже ж коли ви говорите, ну видно дуже гарно, що студент знає, не знає і так далі. От. Тому все нормально. Так.
Ну і давайте ми з вами, у нас, ми навіть йдемо поперед часу, ми навіть трошки раніше, можу від вас відпустити. Давайте з вами пограємо з цієї програми. Я повинен зараз, завдяки зворотному зв'язку, зрозуміти, ви поняли нормально це все, або є які ще питання. Давайте скажіть мені відповідне запитання, як нам зробити так, щоб у 10 разів частіше мигав наш світлодіод? Він мигає зараз, бачите, він мигає. Так, остановлюю цю програму, переходимо на наші програми. Хто мені підкаже, як зробити нам, що змінити в програмі, щоб світлодіод мигав частіше у 10 разів? Так, затримку змінити на 100. Зменшити затримку на 100, правильно. Давайте ми так і зробимо. Значить, нолік ми тут удаляємо, потім ще ми повинні скетч зробити новий бінарний файл, правильно? Так, зроблений. Даже бачите, 900, а так і був, було, по-моєму, 923 байта, ну, неважно. Заходимо сюди, права кнопка, Edit Properties. Ну, тут ми вибираємо так, теж файл, він просто переписався поверх, даже він не спитав, переписувати або ні. Беремо цей файл, окей, і включаємо його. Так, і що? Так, щось воно у нас не те. Бачите, не працює, так. Сюди, куди я сохранив? А, я зберіг, бачите, у Blink я зберіг. Ага, файл. Зберігти як? І треба у Blink 6 зберігти. Так. Так. Зберігти. Так. Ви не можете внутрі себе, це прийде рекурсія. А, господи, що ж воно це таке? Так, файл зберігти. Ну, давайте у іншу, чим... Так, Blink 7. Так, зберігли Blink 7. А, тут нормально. Так. І потім ми зробили скетч експорт бінарного файла. Ну, потім я так. Заходимо сюди, права кнопка Edit Properties. І ми вибираємо тут Blink 7. Blink 6. Ага, от вони Blink 7. Так. Так. Окей, поїхали. Вот. І бачите, от воно в 10 разів частіше у нас мегатіє. Ну, нормально, дуже гарно. Все, наша програма працює правильно, як ми і бажаємо. Вот. А тепер давайте ми ще один смертельний номер ми зробимо. Ми давайте ще у 10 разів частіше зробимо, побачимо. А буде співати наш глас, побачите це чи ні. Що зробити, щоб ще у 10 разів було у нас швидше виконувалося мегатіл наш світлодіод? Хто мені скаже? Як зробити так, що світлодіод ще в 10 разів? Значить, до 10 затримку. Так, да, затримку зробити ще менш у 10 разів. Є, значить, інструменти, скетч, експорт бінарного файлу. Вот. І зараз ми побачимо, що ж там далі. Значить, можна вже цей шлях не вказувати, він вказаний правильно. Програма підхопить наш хекс-файл, який ми змінили, і вмикнемо сюди. І що ми бачимо? Все, наше око 100 разів за секунду вже не бачить. Розумієте? І цей симулятор дуже правильно показує. Значить, наш світлодіод світиться з яскравістю удвічі менше. Чому? Тому що півчасу, якусь півчасу, там 10 мілісекунд він світиться, а 10 мілісекунд він не світиться. І наше око згладжується, інтегрується, і, так мовити, 50% він світиться, 50% не світиться. І він бере середнє значення, скажімо так, 50% по часу. Но 50% по часу він світиться в повну яркість, і 50% взагалі погашений. Тому у нього яскравість приблизно 50% від її яскравості. Наш глаз це, значить, знижує. Вот. Що, но, тим не менше, симулятор вспіває нам показати, що все-таки імпульси там є. Вмикання, вимикання є. Як ми це бачимо? Тому що в нас оці от прямокутнички, вони то синенькі, то червоненькі. Бачите? І також ми бачимо на 13-й ножці, тут теж синенькі або червоненькі. Скажіть, будь ласка, вам видно оцю вмикатіння, оці червоні та синенькі? Так, бачимо. Бачите, так? Да? Значить, і у нас для таких швидких процесів є спеціальні прибори. Коли наш мозок і глаз не вспіває побачити, наша нервова система тормозить, вона не вспіває це відреагувати, у нас є такі прибори, які дуже швидкі, до мільйонів разів він може там побачити, зветься він осцилограф або осцилоскоп. Ви таке слово чули? Було у вас щось таке? Осцилограф або осцилоскоп, або не чули? Ну, не страшно. Якщо не чули, зараз ви побачите. Значить, це такий прибор з екраном, де ми ці імпульси, прямо нашу програму, як вона працює, можемо побачити. Уявляєте собі?
Значить, тут є, я вам усе це не розповідаю, тому що програма дуже складна, вона професійна, вона дорога і так далі. Вона може симулювати дуже багато пристроїв, яких завгодно. Ми беремо не тільки маленьку частинку, це праця з нашим мікроконтролером. От. І ми беремо маленьку частинку, це прибори. Тут є вони прибори, вони знаходяться от тут. Нажимаємо на це діло, і тут у нас осцилоскоп. Вибираємо осцилоскоп, відпускаємо кнопку миші, відпускаємо, вона запам'ятовує тут. Такий, скажімо так, не інтуїтивно розумний інтерфейс. Трохи такий, знаєте, ну ви коли попрацюєте, ви зрозумієте, чому я кажу. Переносите сюди, натискаєте. Так, чому воно спрацювало? А, треба вимкнути. Вимикаємо. Значить, вибираємо осцилоскоп і ставимо його сюди. Ось таким от чином. Поставили. Ось цей прибор з великим екраном, так би мовити, такий спеціальний, специфічний комп'ютер, який малює там просто ці сигнали, нолики та одинички, він має 4 входи. По цим 4 входам він може що? Одномоментно, одночасно показувати нам 4 процеси. Ну, нам треба тільки один процес, мігатінь нашого світлодіоду. Значить, ми беремо, значить, вхід, який зветься А, значить, натискаємо кнопочку і тягнемо, не відпускаючи кнопку, тягнемо наш провод. Відпустили, потім пішли у зворотню частину, відпустили, і ми можемо прямо під'єднати таким чином, отакий провод, в наглу, розумієте? І буде у нас працювати. Ну, це так звана, ну, некрасиво, ну, не по феншую. Тут пересікається він якось так не дуже гарно, тому що ми можемо вибрати оцю стрілочку, вибрати наш проводочок, натиснути delay і красиво під'єднати у вигляді такого от контакту. Бачите, як тут зроблено? І О13, і тут і О13. І система знає, що це з'єднане з цим. І що ми можемо зробити? До А теж під'єднати такого і О13. Для цього ми повинні взяти не прибор, а так званий термінатор. Ну, термінатор – це кінець, да, як у тому фільмі. Да? Термінатор – це кінець всьому. Значить, термінал, вибираємо дефолтний термінал і під'єднуємо його от сюди таким чином. Під'єднали, але він не має ім'я. Натискаємо двічі і вибираємо тут його 13. Все. І у нас так дуже красиво, нормально, оцей вихід, ця ножка, 13-та ножка, вона під'єднана і до нашого осцилографу раз, і до нашої світлодіоди два. Все, запускаємо нашу симуляцію. От. Що ми бачимо? Ми бачимо, що симулятор не встигає показати наш цей прибор і показати нашу цю лампочку. Значить, щоб у вас не було жахів, що тут дуже багато крутілок, нічого страшного тут немає. А, Б, С, Д – це у нас 4 входи. І тут у нас 4 крутілки. Крутілка для А входа, для Б, для С, для Д. Зрозуміло, да? Потім у нас є це крутілки, які у нас роблять амплітуду, тобто розмір наших імпульсів, більше або менше. Ми під'єднали до А, значить це у нас channel А. І ось цю крутилку ми можемо робити. Бачите, великий імпульс і маленький імпульс. Ну, ми візьмемо такий імпульс, щоб воно тут було все видно. Що це означає, оця крутилка? Вона означає, скільки вольт на клітинку у нас є. Значить, одна клітинка, бачите, 1 вольт. Значить, ми можемо отак от його змістити туди-сюди, і ми можемо побачити, а яка напруга у нас на цій ножці. Значить, я вам розповідав, що 0 – це 0 вольт, а одиничка – це 5 вольт. Зрозуміло, да? І тому, так як у нас у одної клітинки 1 вольт, то у нас 5 клітинок. 1 вольт, 2 вольта, 3 вольта, 4, 5 вольт. Значить, тут у нас 0 вольт, тут у нас 5 вольт. Або нолік і одиничка. Зрозуміло. Це у нас по вертикалі. Всі 4 штуки вони регулюють по вертикалі. Або зміщують по вертикалі туди-сюди, або роблять розмах більше або менше. Зрозуміло, да? От і все. Треба ще відкрити вход, щоб у нас постійний рівень попадав, тобто direct current. Ну, це просто запам'ятуйте там. Це складно для вас, це вже електроніка. Не будемо туди іти. Значить, от таким чином ми бачимо наш імпульс. Ну, ми щось тут не бачимо, що імпульси йдуть друг за другим. А як це побачити? А у нас є ще крутилка, регулятор, який регулює у нас по горизонталі. Це по вертикалі, а по горизонталі. Він загальний для усіх 4 штук і зветься горизонтал. Зветься ще, вона ще розвертка, горизонтальна розвертка. І ви можете от таким чином цю гармошку отак от робити, або отак от, бачите, роздвигати та зміщати. От ми давайте зробимо 5. Що означає 5? Значить, 5 мілісекунд на клітинку. У нас сигнал логічної одиниці, дві клітки. По 5 мілісекунд це у нас скільки? 10 мілісекунд. Якщо ми зайдемо у нашу програму, там таке є. Дилей, бачите, 10 мілісекунд. Все правильно. Скільки ми мілісекунд тут поставили, стільки ми сигнали отримали. 10 мілісекунд повна яскравість,
10 мілісекунд – 0, взагалі немає ніякої яскравості. Глаз інтегрує, і ми бачимо десь половину. Ну, бачите, він вже це не показує. Вот. Ну і все, є ще у нас тригер, який зробить так, щоб не дергався цей сигнал. Ми можемо таким чином регулювати. Треба зробити так, щоб цей рівень пересікав наш сигнал. Тоді цей сигнал буде як вкопаний, знаєте, стояти. Якщо ми навмисно зробимо таким чином, то він може у нас дергатися. Бачите, отак от він буде дергатися, це не дуже приємно. Вот. Тому ми отак от робимо і все. От я вам розповів оці всі 6 штук, 6 крутілок, що вони роблять. Нічого складного. От якщо ми бажаємо побачити, що все-таки імпульси є, оком ми не бачимо, але вони такі є, можемо вставити отакий от осограф. Хто бажає, може у ваш захист включити цей осограф, показати, що да, ми з осографом все розбираємося. З цим осографом, я скажу, дуже цікаво бачити передачі інформації по одній ножці. Тобто ми передаємо байти, біти, тобто цифри, букви і так далі у нашу консольку. І тут ми можемо бачити оці, значить, наші букви та цифри у вигляді ноліків та одиничок. Дуже цікаво, я їм скажу. Тобто ми побачимо код кожної цифри у вигляді бінарного коду ноліків та одиничок. Отакі ноліки і одинички, вони бігають по нашій материнській платі у звичайному комп'ютері. Тільки дуже швидко. Не тут, як там мілісекунди, там долі мікросекунд, там навіть наносекунди. От, тому що дуже-дуже високі швидкості для того, щоб передати великі об'єми даних. Ну, це я пішов уже в сторону. Так. Слухаю запитання. Може щось незрозуміло от з цієї другої програми, яка зветься Proteus, яка працює, значить, з цим цією системою. Є запитання, все зрозуміло. Так. То запитань, в принципі, немає. Немає, да, значить, відео зараз я побачу, все нормально, не вибиває в мене вже. Так, да, все йде у нас в порядку. От, ви це відео на YouTube можете побачити, на паузу натиснути, зробити все, як зробив. Перша лабораторна робота, все гаразд, ви її здали. Значить, у нас у першому модулі буде 4 лабораторних роботи. Перша, значить, наша лампочка, друга лабораторна робота, наша кнопочка, третя лабораторна робота. Ми замість кнопки, яка видає нолік або одиничку, під'єднуємо потенціометр, який видає плавний аналоговий сигнал, тобто робота з аналоговим сигналом. І четверта – на вход аналоговий сигнал. Четверта – на вихід аналоговий сигнал. І все. У другому модулі ми з вами перейдемо на інший контролер, не ось такий самий простий, а на контролер, у якому всередині є Wi-Fi. А коли у нього є Wi-Fi, то тоді цей контролер що? Може бути під'єднаний до інтернету. І наш контролер перетворить свою що? У нормальну повноцінну інтернет-річ. Зараз це ще не інтернет-річ, просто контролер, який виконує якісь там роботи. А потім у другому модулі ми перейдемо з вами до контролера, який інтернет-річ. І ми будемо працювати вже не з симуляцією, а будемо працювати з живим нормальним контролером. Він стоїть у мене вдома, ви будете зі свого дому заходити до мого контролера, домой, через інтернет і там робити усілякі там штуки, там буде дуже цікаво. Через TeamViewer, зрозуміло? Там камера буде, ви будете все бачити, що ви не програмували, все буде по-справжньому. Не така симуляція, як тут, а по-настоящему. Вот. Значить, ну от і все. На сьогодні, шановні студенти, ми з вами, ось така у нас перша лабораторна робота. Не складна, просто помигати лампочкою. Тоді, якщо питань немає, може є якісь зауваження, може є якісь там, значить, да, слухаю, що? Сергій Борисович, а через скільки буде примірно запись на Ютубі, щоб можна було пересмотрети? Ну, я знаю, там 15 хвилин, може там через час, якщо мене кудись визовуть. Ну, а, хорошо, спасибо большое. Буде сьогодні, да, у нашій групі там є плейліст, посилання на плейліст. Значить, хто не бачить це посилання, ви підключились пізніше, напишіть, будь ласка, не бачу посилання, я його продублюю ще раз. І ви його будете бачити у вашій групі, і тоді зайдете у цей, значить, плейліст. І в цьому плейлісті буде у цьому, значить, наш цей запис. Ще запитання є якесь? От, якщо запитань немає, тоді ми з вами навіть раніше може закінчити. От, дуже гарно, дуже мені приємно, то тоді гарного вам дня, до побачення. Спасибо большое, хорошого мирного дня, до свидання. До побачення. До побачення. До побачення.